Друзі, всім привіт! Сьогодні буде тема «Стара як світ». Знову здорово, знову історія про ВІН-коди, про підмінні, але тут історія більш така, знаєте, досконала, як філігранно зараз навчилися це робити. Під різні площадки, під різні затії. От так, що з першого погляду необізнана людина навіть і не зрозуміє. І по тому ВІН-коду буде все пробиватися, все класно. І якщо ви трошечки будете уважніше, ви це помітите. Хоча тут величезна пошана тим перекупам, що це так роблять, дивляться. Молодці, красавчики, робляте свою скілуху, от просто на ура. Але тут і інша сторона медалі. Тут страждає людина, що обирає автомобіль. Доброго дня, компанія «Один авто» в місті Тернопіль. Перевіряємо Audi A4 Allroad. Ось так машинка виглядає. Зараз будемо повністю робити звіт та надсилати нашому замовнику. Як завжди, почнемо з перевірки по 123. Ясно. Друзі, і прямо тут і зараз треба зупинитися, тому що ми вже розуміємо, що тут є шляпа. Я зараз поясню. Колись давно ми перевіряли лише останні цифри. Так приїхав, і перекупи раніше не розмарачувались, міняли останні цифри. Але потім, колись, хто пам'ятає, відео було, де особисто я приліп на нормальну суму, із-за того, що ми були дуже неуважними, ми дуже сильно все в компанії поміняли. І це стало камнем преткновення того, що нас це спасло дуже багато разів. Тому у нас перевірити ВІН-код зашита в ДНК, якщо хочете. Тому ми це робимо зразу. І ми зразу бачимо, що тут шляпа. До чого це все розповідає? Дуже багато людей як беруть? Останні 3, 4, нехай 5 цифр з 17 цифр ВІН-кода дивляться лише останні. А тут зроблено трошки іначе. Зроблено філігранно, зроблено підроблено лише два символа з 17. Я зараз попрошу монтажерів, щоб вони десь тут, не знаю, на вільному місці в екрані виклали два ВІН-кода однакових і цифрами підсвітили, які символи вони поміняли. Єдине, що треба замилити останні чотири символи, ну це робиться завдяки тому, що якщо коротко, ми дотримуємося законодавства, яке у нас є про збереження інформації в Україні. Коли ми вже зрозуміли, що там інший ВІН-код, то зараз ми займаємось тим, що ми замовляємо по існуючому ВІН-коду звіти, історію, а що було з цим автомобілем. Ну, а вам далі я пропоную подивитися сам огляд. Накладка прилягає нормально, не люфтить, все гарно. Тут маленька вмятинка є на капоті, тут також маленька вмятинка є. Такий скол є один, другий, тут ще є один маленький. На криші невеличка вмятинка, така як 10 копійочок маленька. Накладки прилягають добре, оптика виглядає гарно, стоїть в зазорах, не посічена, не тріснута, не потівша, гарно, накладки гарно. По пластику так само питань нема, виглядає він нормально. Радіатор виглядає нормально, десь не десь трошечки соти підзамнуті, але не критично. Інтеркулер сухий, не замнутий по цій стороні. Виглядає добре, бампер без ніяких притертостей, виглядає також гарно. Кришечки, заглушечки, все стоїть нормально. Фара також нормально виглядає. Тут чуть-чуть зазорчик вискочив. По накладці нормально, не люфтить. Зазор рівномірний, тут теж. Каже продавець мені, що це крило фарбоване. Якщо сильно придивлятися, то тут малесенька піщинка є. Але загалом, в принципі, покраска по ньому доволі гарна. Тут також бачу вже, що селінблоки робилися, мінялися, все помащено. Ясно. Получається, машина в нас 11 чи 12? 11. Ясно, значить воно вже було десь мінене колись. Може по гарантії поміняли за рік часу. По зазору стоїть добре. Ця дверка теж піддувалася? Ні? Ну тут трошки є такі місця, що от теж видно. Дверка виглядає добре, супер маленька царапинка, її під поліровочку можна забрати. За відбійничком, а там є такі моменти. По бамперу теж видно, що він окрашувався, але, в принципі, то не є недоліком. Це пластмаса, нічого страшного. По ліхтарі, точніше, є отакі моменти вікові вже. По накладці виглядає добре. Тут відбійник добрий, підкрильник добре, стойка трохи не дуже добре. Ну, хром загалом виглядає непогано, але такий має трошки в собі супер дрібненькі царапини. Воно, якщо не приглядатися з метра, воно виглядає вже гарно. Нам надійшов звіт. Про всяк випадок я нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс Car Vertical. Про всяк випадок нагадаю ще раз. Внизу під кожним відео у нас є закріплене посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку на кожен звіт. Або ось по промокоду 1авто це також можна зробити. Так от, відкривається звіт і що ми бачимо? Ми бачимо, що з автомобілем все нормально, але будь-яку інформацію треба аналізувати. І тут ми бачимо, що
В 24-му році, в квітні місяці, півроку назад, у цього автомобіля було 302 тисячі кілометрів. Ну, а зараз у нього 230. Щось трошки пазл не ліпиться, людинка хоче нас налюбити. І всю цю історію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок ще раз нагадаю, що внизу є закріплене посилання. Натискаєте на нього, отримаєте 20% знижку або ось вам промокод 1авто, який вам також дасть 20% знижку. Ну, а ми з цією всією інформацією, яку ми вже знаємо по новому автомобілю, йдемо далі його дивитися. По кузову я вже перейшовся, подивився всі болти. Оцей болт. Видно, що він має засвіт спереду. Тут видно, що грані всередині збиті. Тут взагалі непонятно. Тут так само видно, що крутилося. По цьому теж видно, що крутився. І отут петля теж крутилася. Опа. Почнемо з криші. 124, 141, це її слой, 150, стійка 130, 131, 152, 71. 61. Дев'яносто, 99, 108. Крило не крутилося у нас. 144, 145, 170, 150, 140, 160, 180, 180. Шпаклівки немає, суто косметичний якраз. Стійка 140, 158. 170, зараз 158, 120, 114, тут трошки є шпаклівки. Тепла немає. Є трошки. 83, 120. Якщо подивитися звідси, 142, зверка, всередини має 200. 128. Повинна була би мати 60, 70. Так, 109, 113. Якщо би ви дозволили, можна оцей ушільнювач зняти. Мені здається, що тут що частинку порогу, певно, що замінили. Бо вона, якби була зам'ята, оця штука була би підшпакльована легенько. Що може б я прозорів, блядь, чи що? Удару тут не був. Але шпакльовка. 500 мікрон шпакльовки. Ви просто зачистили гарно і пофарбували. Верка замінена. Вона через то зсередини, бо вона зсередини теж пофарбована. Окей, тут добре. Добре. 78 добре, 78 добре. 163. 186, 145, 133, 115. 74 добре, 50 добре. 72. По форсуночках я подивився, тут все сухо, чисто, ніяких слідів масла. Видно, що десь щось нагризло тої поролону того, ну це так в Європі буває, це нічого страшного, це все нормально. Була помилочка по тих заслонках, їх треба буде почистити. От. Тут емульсії ніякої нема, все добре. Сальник колінвала спереду, я вже подивився дзеркальцем, там все тут теж сухенько, вакуумний насос сухенький. В принципі, по роботі двигуна якихось запитань в мене нема. Антифриз, рівень його мінімальний, ну то в принципі допускається, от мінімум. Він чистий, по ньому запитань також немає. По герметиках, по стаканах тут так само все виглядає гарно. Тут крило, бачимо, Audi оригінал. Тут так само Audi оригінал. Звідси по двигуну сухенько, підтікань я ніяких не бачу. Тут пильник сухий, сальник не пускає. Тут теж, в принципі, все доволі непогано. Вмозна речовина, ох. Фрекція по форсунках, до речі, гарна, взагалі, як на новій машині. Форсуночки добре, сажевий фільтр тут присутній. Останній раз регенерацію проходив 330 км назад. Працює гарно, рівно. По лонжерону питань нема. Ну, ролики, понятно, обслужити треба буде собі. Є трошки запотівання на впуску від сапуна. Ну, це таке, це все нормальні речі. Верка теж мінялася рівно, 11 років. Вікно могло лишитися ціле. Може скутерист заїхав, може стовпчик заїхали, просто при повороті зам'яли. Типу вікно то таке, ну воно лишилося ціле. Коврик присутній,
тільки вирізали, щоб були ці поступи. Самий ковролін гарний, чистий. Момент пошильнювачу. Кришка має трошки такі потертості брудні. Загалом, в принципі, нормально. Тут по пластиках нормально, сіточка нормально. Сидіння без пошкоджень, без пом'ятостей. Ззаду сидіння також виглядає нормально. По ручках тут постелі нормально. Так, звідси поріг добре. Це на сидіння має сліди експлуатації, має такі собі заломчики. Тут також і зафікси спереду. 12-й, на 3-го, 27-го. 13-й рік. Останній. 20-го. А, 14-й рік, 2-й місяць, 12-й. 15-й рік. 185. На мою думку, це ще не відро з болтами. Але ми ж розуміємо, що машина коштує 14300. Ми навіть без комп'ютерної діагностики з'ясували, що тут у автомобіля скручений пробіг і скручений він нормально. Комп'ютерна діагностика підтвердила те, що зараз у автомобіля 320 чим-то, по звітам більше 300, по факту біля 230. Факт на Любілова встановлений. По звіту важливо. По звіту не видно, що там було ушкодження. Ушкодження невеликі. Припускаю, десь його притерли цей автомобіль, зробили, як завжди, десь в гаражах, тому ніхто цього не бачить. І треба ще зазначити, що на момент виходу відео цей автомобіль ще досі продається, але вже перевипущена об'ява. Вже з іншою ціною машина стала дорожче. Так дуже часто буває після наших оглядів. Ну, правда, в цьому випадку вона всього на $50 стала дорожче, але стала. Так от, друзі, мораль. Дуже ретельно перевіряйте усі символи ВІН-кода. Ми можемо припустити, що людина десь там помилилася. Але якось дуже філігранно вона помилилася. Ну, ладно, окей, можливо, один символ. Окей, можливо, два. Але так зробити, щоб по ВІН-коду вбилося такий самий автомобіль або з іншою історією, ну, случайності не случайні. Тому перевіряйте дуже ретельно. Ну, а якщо ви не хочете брати на себе відповідальність або якось не впевнені, ми можемо взяти на себе відповідальність. Ви знаєте, що робити. Під кожним відео є контакти. Можете нам зателефонувати і ми вам допоможемо. Принаймні, спілкування у нас безкоштовно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас випадки з підміною ВІН-кода, яка була у вас історія. Це дуже познавательно, тому що читаємо не лише ми, а читає ще дуже багато людей. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.